На Тернопільському міському стадіоні відбувається півфінальний матч дівочої футбольної ліги серед команд до 15 років. У червоно-чорній формі грають футболістки волинської команди «Ладомир» зі збірною Харківської області. Рахунок у грі на початку першого тайму відкрили футболістки з Волині. На 9-й гравчині збірної Харківської області рахунок зрівняли. До завершення першого тайму футболістки «Ладомиру» забили ще тричі. У другій половині матчу гравчині з Волині забили ще 5 голів. Харків'янки – двічі. У підсумку 9-3 на користь команди «Ладомир». Тренер збірної Харківської області Євген Погорелов, попри програш своєї команди, результатом задоволений. Тренувались під звуки канонад і вибухів, так би мовити. По 20 годин була тривога. Як ви думаєте, ми можемо тренуватись? Грою задоволені. Гра завершилась добре, переміг сильніший. У нас заборонено тренування, тому нам було важко. Переломи, травми – це все вплинуло. Ми вітаємо команду суперника, вона виявилася сильнішою. Завдання на гру футболістки з Волині виконали в повному обсязі, каже головний тренер команди «Ладомир» Олег Бортнік. Ну, гра склалася для нас як найкращим чином. Було дуже багато забитих голів, було так само і пропущених. Тобто, а голи – це шоу, це, я думаю, для болівальників це, ну, радість. Ну, не розуміли суперника, тому що не бачили ніде, не було ні відео, нічого не розбирали. Готувалися, настроювались грати першим номером. Ну, я рахую, що план на гру вдався, тому що набили багато голів. Фінал дівочої футбольної ліги серед команд до 15 років відбудеться в п'ятницю 31 травня об 11:30. Ладомир гратиме з ровесницями команди «Кривбас» з Кривого Рогу. Дівчата з Дніпропетровщини у другому півфіналі перемогли у команди «Ліцей» з Рівненщини з рахунком 5-0. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.